Імператор Хірохіто мав знати це і мав сказати «стоп». На 14 лютого 45-го року майбутнє Японії було моторошно-темним. Того дня колишній прем'єр-міністр принц Фумімаро Каноє добився першої за 3 роки особистої аудієнції у імператора. Фумімаро вимагав від Хірохіто рішучих дій щодо фанатиків в армії і щодо завершення війни. Він запевняв, що імперія переживе поразку і капітуляцію, але не комуністичну революцію, майже неминучу. Хірохіто поділяв цей страх перед комуністичним переворотом. Та і війни він ніколи не хотів, але при цьому, як і раніше, не вірив намірам американців і все ще бажав завершальної швидкої перемоги. Генерал Умезу вважає, що потрібно боротися до переможного кінця, тому що американці не відмовляться від своєї мети – зруйнувати імперію. І я теж не впевнений в них. Умезу вважає, що заманивши американців на Тайвань, ми зможемо їх розгромити. Тому я вважаю, що спочатку бій, а вже потім мова дипломатії. Американцям якось вдалося уникнути пастки. Але і після цього Хірохіто не зробив активних кроків для закінчення війни. Його нерішучість оберталася величезними втратами серед цивільного населення. За один лише день, 10 березня 45-го року, від американських бомб загинуло 100 тисяч людей. Хірохіто тепер був переконаний, що Окінава – там наша остання битва. Якщо і там програємо, тоді капітуляція неминуча. Окінава капітулювала в червні 45-го року, але Хірохіто сказав, залишився останній клаптик надії провести водночас бойові операції в Юнань і в Бірмі. Якщо вийде, це буде відчутний удар по Британії та Америці. Америка тим часом готувала куди сильніший удар по Японії. Новий президент Гаррі Труман отримав звіт про успішне випробування ядерної зброї. 25 липня він написав у своєму щоденнику: «Ми створили бомбу, якої ще не знав світ. Її буде використано проти Японії». Жага реваншу і найшвидшого завершення війни не означала, що Трумен збирається знищити саме серце японської держави. Цим рішенням життя Хірохіто було врятоване. Хоча бомбардування планомірно знищували Токіо, імператор завжди залишався в своєму палаці. Він хотів розділяти лихі години зі своїми підданими. Трумен мимоволі врятував Хірохіто, коли записав у своєму щоденнику: «Нехай японці жорстокі, безжальні, дикі, фанатичні, але ми, очолюючи боротьбу за загальне благоденство, не маємо права скинути бомбу ні на давню столицю, ні на нову». Імперські вчені працювали кілька років над створенням атомної бомби. І багато хто з дослідників сходяться на думці, що японці виявилися набагато ближче до завершення, ніж нацисти. Дві країни-осі навіть обмінювалися секретними технологіями шляхом таємних вояжів. Але була ще одна, куди ширша програма, і ось саме її було успішно завершено.
І результат пройшов перевірку в Маньчжурії. Загін 731 – офіційна назва відділ з очищення води. Під цим грифом здійснювалася широка програма випробування біологічної та хімічної зброї для потреб фронту. Досліди проводилися на живих людях – чоловіках, жінках та дітях. Цих людей називали колодами, адже їхні трупи потім розрубували і спалювали. За оцінками професора Шелдона Харріса, близько 10 тисяч китайців загинуло в дослідах і ще 200 тисяч під час використання новітньої зброї. І Сі та його співробітники отримали імунітет з боку військової адміністрації США в обмін на наукову інформацію. Хірохіто, хоча і цікавився мікробіологією, перебував у невіданні щодо моторошної діяльності загону 731. Японської розвідці також не вдалося сповістити Хірохіто про Манхеттенський проект. Літак повітряних сил США скинув атомну бомбу на Хіросиму 6 серпня 45-го року. Її руйнівна сила була і залишається воістину жахливою. Однак не менш жахливим для Хірохіто було усвідомлення, що давня загроза з боку комунізму може стати реальністю. За два дні СРСР оголосив війну Японії. Після того, як другу бомбу було скинуто на Нагасакі, Хірохіто, людина науки, зрозумів, що над Японією нависла загроза знищення. Як і під час спроби перевороту 36-го року, імператор вирішив особисто врятувати націю. Саме він вирішив створити прецедент, звернувшись до нації по радіо. 15 серпня промову імператора про капітуляцію передали в запису по радіо. Він не міг виступити наживо, тому що екстремісти, почувши про капітуляцію, спробували вчинити переворот. Але на відміну від 36-го року, цього разу бунтівники атакували палац. Хірохіто та його оточення передбачали такі події і ретельно заховали запис, тож промову було почуто навіть в разі загибелі імператора. Бунт було придушено за особистим наказом Хірохіто. Піддані, власне, вперше почули голос свого імператора. Ця історична трансляція відома під назвою «Трансляція дорогоцінного голосу». Архаїчні, лицарські мовні засоби, використані імператором, були незнайомі більшості слухачів, і деякі фрагменти вони не зрозуміли. Однак суть була зрозумілою. Уникаючи слова «капітуляція», імператор сповістив Японію саме про неї. Він також відкидав самогубство як відповідь на принизливу поразку. Навпаки, стійкістю і почуттям відповідальності була просякнута його знаменита фраза. «Ми прокладаємо шлях до миру для всіх прийдешніх поколінь, і задля цього ми витерпимо нестерпне». Розсудливість імператора і його інтерес до науки досить швидко допомогли йому оцінити зловісний потенціал війни атомної ери. Продовження війни означало б колапс і знищення японців як нації, а слідом за цим і знищення всього людства. І в Японії дехто постарався, щоб вторгнення на острови стало спусковим гачком апокаліпсису. Мілітаристське командування висунуло гасло «100 мільйонів помруть водночас». G7
Генерал Тераучі віддав таємний наказ, якщо почнеться вторгнення, знищити всі 400 тисяч іноземних військовополонених. За 4 дні після бомбардування Нагасакі адмірал Онісі заявив: якщо ми готові пожертвувати життям 20 мільйонів японців, перемога буде нашою. Військові експерти США вважали, що 7200 одиниць повітряної техніки вистачить для вторгнення на острови. Однак після війни американські офіцери з подивом дізналися, що Японія підготувала 12700 одиниць для відбиття атак. І пілотами переважно були камікадзе. Найбільшого кровопролиття за всю історію людства вдалося уникнути завдяки рішенню Хірохіто про капітуляцію. Японія перейшла під управління військової адміністрації США на чолі з генералом МакАртуром, який любив, за свідченням істориків, називати себе блакитнооким сьогуном. Генерал запросив імператора на зустріч, увічнену на фото, де генерал височіє поряд з одягненим у жалобне вбрання монархом. І репортер «Нью-Йорк Таймс», і один з помічників МакАртура відзначають, що відважний Хірохіто нервував і тремтів перед першою зустрічю з МакАртуром. Проте зустріч прийшла настільки вдало, що імператор зітхнув з полегшенням. Фактично, МакАртур зізнався, що імператор одразу викликав у нього симпатію. Втім, американський командувач вже заздалегідь налаштований був проявити великодушність, щоб допомогти японському народу знайти стабільність і демократію та уникнути революції. Бригадний генерал Еліот, перший радник МакАртура, відповідальний за безпеку імператора під час окупації, сказав: «Релігія зникла. Уряд зник, і він залишався єдиним символом влади. Тепер я знаю, що і він не без гріха. Він не був безневинною дитиною. Але він був дуже корисний для нас, і з цієї точки зору ми й будували ставлення до нього». Не тільки МакАртур хотів, щоб Японія стала сучасною демократичною країною. Хірохіто і сам мріяв про це з часу свого давнього візиту до Англії. Один з його найдовіреніших секретарів у 46-му році зазначив: імператор кілька разів наголошував, що назва його правління – «Сьова» або «Освічений мир» тепер тхне цинізмом. Але він сподівається дожити до тих часів, коли в його правління мир і справді запанує. Щоб гарантувати це, військово-морські сили Японії було розформовано. Осіб, внесених до списку військових злочинців, заарештували. Але дещо досі викликає суперечки. Одну важливу фігуру до списку не внесено – самого імператора Хірохіто. Серед найважливіших осіб у цьому списку значився колишній прем'єр-міністр Тодзіо. Щоб уникнути суду, Тодзіо вчинив спробу самогубства. Він вистрілив собі в груди, але куля не влучила в серце. Молодий американський солдат здав свою кров, щоб генерал вижив, і відповів за свої злочини. Також американський дантист зробив для нього вставні зуби, на яких написав знаками Морзе «Пам'ятай Перл-Харбор». Тодзіо було визнано винним і страчено у 48-му році. 46-й – перший рік нової ери в Японії. І Хірохіто приготував для підданих сюрприз. 1 січня імператор зрікся свого статусу божества, особливо шанованого в народі під час війни. Також він відкрито відкинув будь-які ідеї расової вищості.
Зв'язок між нами і нашим народом завжди базувався на взаємній довірі і симпатії. Він не залежить від легенд і міфів, і він не ґрунтується на хибних уявленнях про божественність імператора і про вищість японської нації над іншими расами і над усім світом. Це міф, що Хірохіто колись вважали богом в тому сенсі, в якому це слово розуміють на Заході. Імператор, як і всі інші японці, має божественне походження. Імператор був на чолі державної релігії, був символом нації. Знову таки, схожість з англійським королівським сімейством надзвичайно тісна. І в наші дні королева Єлизавета залишається главою церкви, і за неї моляться. Насправді, Хірохіто був радий відмовитися від цієї давньої і обтяжливої традиції поклоніння імператору. Він цього хотів. Хірохіто відрікся без особливих зусиль ще й тому, що з ранніх років у приватних бесідах казав, що вважає поклоніння абсурдним і що наука набагато корисніша для світу. Якщо віру і вірування використовувати для придушення наукових теорій, тоді світовий прогрес зупиниться. Його країна зробила величезний крок уперед, саме завдяки науці. Його мрія про процвітаючу, сучасну, мирну Японію здійснилася, хоча сам він залишається для багатьох дуже суперечливою фігурою. У 89-му році, в останні тижні життя, коли він помирав від раку, нація кожну годину отримувала оновлену інформацію про його температуру, тиск та інші життєво важливі показники, що, за іронією долі, цілком виправдано стосовно цього всесвітньо знаменитого біолога-аматора. Після його смерті розгорілися дебати про його правління і в Японії, і в усьому світі. Британські таблоїди вийшли з такими заголовками: «Пекло чекає на істинного імператора зла» або «Спочило сонце зла». У 1990 році мера Нагасакі було застрелено правими екстремістами за одну лише репліку. Я вважаю, імператор несе відповідальність за війну. Але в 2005 році японський парламент встановив свято День Сьова на честь Хірохіто. Хоча існували побоювання, що таке рішення образить жителів Китаю або Кореї. Професор Стівен Ладж найточніше підсумував правління Хірохіто. У тому і була біда імператора Хірохіто і Японії, що послідовно санкціонуючи рішення про військові дії, він зіграв на руку тим, хто розв'язав священну війну його ім'ям, знаючи, що особисто він хотів миру. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».